Північна Корея готова припинити ядерні випробування, але тільки в разі створення США та Південною Кореєю необхідних для цього умов. Таке лідер КНДР Кім Чен Ын, зокрема, заявив під час зустрічі з главою КНР Сі Цзіньпінем у Пекіні. За його словами, США і Південна Корея мають спочатку створити атмосферу спокою і стабільності в світі. Низка ЗМІ підтвердили, що глава КНДР таки відвідав КНР у Пекіні. Він від неділі, але до цього моменту його візит офіційна влада КНР не коментувала. І це перша закордонна поїздка північно-корейського лідера із часу обрання його очільником країни.